успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сьогодні у програмі «Хліб може подорожчати. В Україні дефіцит житнього борошна». Перший мільйон на капусті експерти назвали найприбутковіші овочі нового сезону. Полуниця і боби із моря. Італійські дайвери розбили город на дні. Хліб знову буде дорожчати, попередили в «Укрхлібпромі». Йдеться про буханці, при випіканні яких використовують житнє борошно – сорти український та білоруський. Жито в Україні перетворилося на дефіцит. Цього року його почнуть імпортувати з Білорусі, бо вітчизняні фермери відмовляються сіяти цю культуру через збитковість, а держава дотувати виробництво жита не збирається. Новий випадок АЧС зафіксували на Одещині. У селі Надлиманське на приватному подвір'ї загинула тварина, повідомили у Держвецслужбі. За попередньою інформацією, у господарстві утримується 147 голів свиней. Усіх тварин доведеться знищити, аби не допустити поширення вірусу. З полиць супермаркетів зникають спреди. Через подорожчання імпортної пальмової олії такі вироби вже не популярні через більшу вартість. Виробництво скоротилось на третину. До 5 тисяч тонн молочно-жирових сумішей на місяць, повідомляють експерти Українського аграрного клубу. Нагадаємо, після введення російського ембарго українські молочники замість сирів почали виробляти сухе молоко та масло. Південь України почав висаджувати овочі. Вже закладено ранню моркву, цибулю, картоплю та зелень. Зокрема, овочева посівна стартувала на Миколаївщині. В регіоні сіють соняшник, коріандр, гірчицю і льон. Сівба ярих зернових майже завершена. Капустяні мільйонери з'являться в Україні. Високі ціни на білокачану минулого сезону та дефіцит продукції приваблюють фермерів. Через це площі під капусту активно розширюють. Насіння білокачаної цього сезону – топ-продажів, кажуть у насіннєвих компаніях. Також фермери збільшать посіви і по інших дорогих овочах. Популярними у сезоні 2016 стануть цибуля, морква та томати. Однак заробити на топ-культурах зможуть не всі. У погоні за швидкими прибутками садитимуть овочі навіть і новачки, прогнозують експерти. Але через складнощі технології вони можуть пролетіти з врожаєм. Справжні капустяні мільйонери – це досвідчені фермери, які збирають з гектару до 100 тонн капусти. 15 таких виробників забезпечують білокачаною усю країну. Натомість багато дорогої капусти українці не куплять, не по кишені. За словами експертів, кожен третій рік в овочевому бізнесі – капустяний. Ну, наші люди ж як. Є ціна, все, будемо сіяти. Але ж вони не задумуються над тим, що завтра його сусід, ще сусід, всі посіють капусту, а далі що робити? Були такі роки, що недоцільно було навіть збирати її. Низькі ціни на новий врожай овочів прогнозують експерти і цього року. Капуста вже подешевіла, продають по 5-6 гривень за кілограм. Натомість у листопаді-грудні за кілограм правили щонайменше 15 гривень. Полуниця і боби із дна моря. Італійські науковці презентували ферми для вирощування рослин під водою. Одна підводна ферма представляє собою заповнену повітрям біосферу, яку розміщують на глибині від 6 до 9 метрів під поверхнею моря. Бо там стабільна температура і достатньо світла. Розробка вже дала перші врожаї – полуницю, боби і салат. Підводний проєкт «Сад Немо» запустив ще в 2012 році власник однієї з італійських дайвінгових компаній. Науковці передбачають, що такі установки дадуть можливість вирощувати фрукти та овочі в посушливих та непридатних для цього районах світу. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН.